Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Запрошую до слова полковника Олександра Мотузяника, речника Міністерства оборони з питань АТО. Всіх до вашої уваги огляд основних подій, які відбулися минулої доби в районі проведення антитерористичної операції. На Луганському напрямку противник вчора здійснив 3 обстріли українських позицій, причому один з них був з використанням ворожих мінометів. Ці інциденти сталися у Станично-Луганському районі, а також в районі населеного пункту Кримське. Донецький напрямок. Основними гарячими точками там вчора були Зайцеве і Авдіївка. Бойовики активізувалися після 17-ї години і застосовували в основному стрілецьку зброю. Водночас в Авдіївці та на позиції шахта Бутівка українські війська відкривали вогонь у відповідь. Всього минулої доби 13 ворожих збройних провокацій зафіксовано на Донецькому напрямку. Маріупольський напрямок. Там ворожа активність дещо знизилася. Водночас противник, як і раніше, неодноразово порушував режим тиші на півдні напрямку, це ділянка фронту Гнутове-Широкіне. І також по одному ворожому обстрілу сталося в районі контрольного пункту в'їзду-виїзду Мар'їнка, а також в районі Старогнатівки. Здебільшого окупанти відкривали вогонь в темну пору доби, і зазначимо, що також у кількох випадках українські війська були змушені відкрити вогонь у відповідь. Тож минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано 9 ворожих збройних провокацій. І за добу, що минула, внаслідок бойових дій, на щастя, загиблих у лавах українських військ немає. Але один український військовослужбовець зазнав поранення. Це сталося в Авдіївці внаслідок ворожого обстрілу. Донецькі правоохоронці продовжують вилучати боєприпаси. Білицьке Добропільської міської ради Донецької області працівники поліції виявили у чоловіка 3 бойові гранати із запалами, більше 200 набоїв та тротилову шашку вагою 400 грам. Весь цей небезпечний груз він ніс з собою в сумці. Боєприпаси чоловік доволі тривалий час зберігав у підвалі багатоповерхового житлового будинку, а вчора вирішив їх переховати. Тож правопорушника було затримано. Водночас до Селидівського відділення поліції звернувся мешканець, який здав правоохоронцям майже 40 набоїв до автомата Калашникова. Чоловік знайшов пакет з боєприпасами у лісосмузі на околиці міста. Зараз інформація про навчання наших військових. На Львівщині тривають міжнародні навчання Rapid Trading 2017. В рамках навчань вчора українська десантно-штурмова рота спільно із іноземними колегами успішно впоралася із завданням зі знешкодження умовних диверсійних груп противника. А тепер на Харківщині бійці підрозділів територіальної оборони пройшли вишкіл на полігоні. Під час заходу більше 700 військовозобов'язаних вдосконалювали навички з тактики, інженерної підготовки, військової медицини, топографії, а також виконали бойові стрільби з пістолетів, гранатометів і автоматів. Цей захід тривав 2 дні і відбувався в рамках 10-денних військово-навчальних зборів з військовослужбовцями, військовозобов'язаними окремого стрілецького батальйону. А на базі 1-ї президентської бригади оперативного призначення імені гетьмана Петра Дорошенка Національної гвардії України тривають змагання серед снайперських пар. Снайпери змагаються у таких дисциплінах, як поліцейська та військова тактики, бойова робота, тактична підготовка, снайперська дуель. У заході беруть участь 27 команд з Національної гвардії України, а також гості з інших військових формувань. І наостанок. Вчора через контрольний пост в'їзду-виїзду Новотроїцьке на виїзд до тимчасово неконтрольованої території прослідували 9 вантажних автомобілів. Транспорт перевозив гуманітарний вантаж загальною вагою 170 тонн від місії Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це поки що вся інформація. Запитань немає. Дякую за увагу.